Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде огляд такої Bluetooth-колонки Transmart T7. О, і взагалі-то для перших глядачів, нових глядачів, хто перший раз зайшов на мій канал по цій картинці на відео, то в мене канал не про Bluetooth-колонки, а про альтернативну енергетику, як можна економити свої кошти на платіжках, позбутися тих дров, геморою з тими дровами або високих платіжок за газ, за електроенергію. Це саморобний тепловий насос, це ідеальне опалення, це найдешевше опалення на сьогоднішній день. Нема дешевшого і простішого. О, це сонячна електростанція без інвертора ЕКБ. Теж вона розрахована на опалення, ГВС, приготування їжі, сонячний колектор повітряний для опалення, тобто коли є сонце, мені тепловий насос навіть вмикати не треба, взимку навіть, коли є сонце взимку, і вітрогенератор, все в мене є, заходьте, там все в опису під відео будуть посилання на плейлисти. Сьогодні про цю Bluetooth-колонку, ну я просто здивувався, коли її перший раз вмикнув, як от таку маленький такий корпус, отаке мінімальне, отаке, ну ви бачите, да, в моїй руці, можна було запхнути таку потужність, щоб воно так гупало, щоб так воно гупало, людоньки. Це для мене, я просто в шоці. Я, мабуть, відстав від цих технологій аудіо, як вони розвиваються. Но оця колонка, оця малесенька, може конкурувати по гучності, по басам, по цьому гупанню, уявіть собі, по якості звуку. З моїм музикальним центром, ну, мій музикальний центр старенький, йому вже більше як 10 років, більше навіть, Samsung, але якісний Samsung, такі здорові, то знаєте, раніше робили там, знизу під дві касети, потім звище радіо, там якесь табло з оцими всім, що світиться, куча кнопок, і зверху каретка така, каруселька під CD-диски, під три, воно так висовується, там три диска тих, і такі здорові динаміки, десь от такі ширини, о, такі висоти. То оце, уявіть собі, оце, Росі держу, може конкурувати за тим музикальним центром до, ну, звісно, тут 30 Вт заявлених від вихідна потужність 30 Вт, в музикальному центрі моєму 50 Вт, але обща суцільна потужність 50 Вт. Тобто той ящик, він ще теж гріється, там радіатори стоять, оці решітки, я думаю. Так що вихідна потужність мого музикального центру теж десь буде 30-40 Вт. Оце може конкурувати. Я в шоці, людоньки, я в шоці. А високі і середні частоти, як на мене, отут навіть краще. Отут навіть краще. Низькі теж на рівні, але ж ви самі розумієте, щоб низькі частоти гарно відбивалися, відпрацьовували динамік, треба, щоб був якомога більший. Якщо в мене на музикальному центрі аж отакі вони, аж отакі, а тут бачите який, то звісно на музикалки відчувається, що трохи краще, начебто, і то на великих гучностях, на дуже великих. Якщо на менших гучностях, то не відрізниш від цих басів. Басі глибокі, тут такі соковиті, потужні. Ну, басами, я думаю, ви будете задоволені, хто кому так треба, баси повністю. Вона, до речі, ще має стояти на чомусь, на якійсь поверхні вона має. Вона так зроблена, предназначена. Не лежать отак от, бо тут нема, бачите, ніяких обмежувачів. Вона має стояти, отут ось резиночка з такими ножками випухлості, резиночка така м'якенька. О, вона гарно чіпляється за поверхню, бачите, не їздить нічого, навіть при великих гучностях. І коли вона стоїть, вона якби використовує оцю поверхню для відбивання оцих басів. О, тобто вібрації, коли береться за стола, там ставиш її на стіл, вібрації відчуваються по всьому столу такі потужні, начебто сам стіл грає. Так от вона використовує ще поверхні. Ще що мені тут сподобалося, от бачите, тут закритий оцей буфер, тут ось якраз стоїть отакий магніт, тут зразу магніт на весь прямо діаметр цієї колонки, такий потужний буфер-магніт. І він закритий, бачите, оце закрите пластмасою, крепкою, тут її пробить. Оте мені колонки, в основному такі робляться такого формату Bluetooth, вони з обох сторін або з однієї, ну, частіше з обох сторін, там такі мембрани, і воно наче гупає там,
Але воно на якість звуку, на оці баси, воно те, що видно, як гупає, воно ніяк не впливає. Тому оці виробник правильно зробив, що закрив його, ну, ви самі розумієте, ця мембрана, вона м'якенька, на неї пальцем давиш, вона туди-сюди. Якщо вона у вас впаде на щось гостреньке, там на природі, на якийсь сучок, гілку, отою мембраною, то ви розумієте, що буде з тою мембраною. Тут все закрите пластиком, досить потужним, таким міцним, так що тут його пробити нереально. А за нею вже та мембрана захищена. Ще самий, мабуть, величезний плюс, що мені сподобалось, це крутілка гучності, крутілочка. От ми всі з вами привикли до крутілки. Гучність має бути крутілкою. Оці кнопки, це все, ну, це неправильно. А всі блютуз-колонки, оце, що я дивився, стільки їх передивився, кучу величезну, вони всі гучність на цими кнопками. Мені це не подобається, самі розумієте, кнопки ці багатофункціональні, трохи передержав там, чи не додержав, перемкнувся трек, передержав, уже дуже гучно, і поки ти їх ще налапаєш, там, ну, там лежить. А ну, до сього стоїть, або навіть лежить там десь в чомусь, ти зразу знаєш, де це, і відразу можеш ту гучність збільшити або зменшити дуже швидко і все. Тут ще є підсвітка, ось отут по цьому колечку. Отак от, зараз її попробую, показувати її, не показувати, зараз попробую. Оце вона вмикнулася. Це вона стала грати, ну я на паузу поставив. Нема сенсу вам включати, як вона грає, бо ви самі розумієте, що ваші динаміки там смартфона чи телевізора, чи як ви мене дивитесь, вони не передадуть цю всю якість, соковитість звуку. Через це її треба просто чути вживу. І ось отак от у нас підсвіточка. Бачите, може отак от блимати різними кольорами, може отак от. Тут багато різних таких є перемикачів. О, ну, зручно, бо якщо в темноті, наприклад, то взагалі налапати цей крутілку гучності, це взагалі супер. О, якість збірки, якість на рівні, я вам скажу. Цей весь пластик досить міцний, нічого тут не скрипить, не тріщить. От, все тут гарно так зроблено, я ось її давлю, то нічого тут воно не розпадається, не цей. О, крутілка оця сама верхня, вона не шатається, не випадає, там її не можна витягнути, вона, ну, начебто, да, крутілка має там трохи якийсь люфт, у неї навіть ніякого люфта немає, я от не відчуваю, що в неї досить все міцно зроблене, о, мені подобається. Якість збірки на рівні якість збірки, ніяких претензій, тут у нас така резиночка з кнопками. Це вимкнення самої колонки, плюс підсвітка. Тож там можна її вимикати, вмикати, переключати режими цієї підсвітки. Це в нас треки, це пауза середня. І це ось СП, це розробка, до речі, ексклюзивна розробка, ось вона вмикається. Sound Pulse, ось нижня кнопка, ось бачите, да? Sound Pulse, це розробка Tron Smart, тут ось в інструкції там пишеться, це до неї коробочка, пишеться, що це запатентована технологія, якась там відображення, відтворення звуку, іменно Tron Smart-овська. О, до речі, там ще є, можна скачати, та не можна, а треба скачати приложення, в Google Play є, о, і там можна в цьому приложенні вибирати, як і вже там готові налаштування, там ці, знаєте, як раніше там називали, у мене на музикальному центрі теж таке, тільки там якось каміння, там, ну, воно одне й те саме, поп, рок, класік, там, або нормально, виключено, те все. І от там же ж є ця функція Sound Pulse, тобто її можна тут вмикнути, бачите, включати і виключати, а можна з цього приложення смартфона вашого. О, то і еквалайзер ще є для ручного налаштування, еквалайзер, тобто пальцем можете ви самі тобі там виставляти, високі, низькі і середні частоти совати, як хочете, як там, ну, як хоч можна виставити, під любі смаки, під любі смаки, під любу музику. О, і про цей Sound Pulse, да, я думав, що це просто якесь там налаштування цього еквалайзера, але як я не крутив той еквалайзер, мені не вдалося так налаштувати цей звук, як звучить цей Sound Pulse. Тобто він дає якийсь об'єм трохи, якесь таке враження в мене позитивне, ну, я розповідаю, да, якийсь об'єм дає, вокал наче краще грає, ну,
і так об'єм є, але ну, мені цей режим подобався. Саундпуф. Не всю музику на ньому, в цьому режимі гарно слухати, дещо може його вимкнути для якоїсь музики, якихось жанрів, але в основному я слухаю на цьому Саундпуфі. Це така гарна їхня розробка. Важе вона 930 грам, я вже, мабуть, казав, да? Чи не казав. Майже кілограм вона важить, важкенька така. Тут оце, отут нижній динамік, ну так, якщо брати по центру, то відчувається, що переважує нижня частина. Отут такий магніт ще величезний стоїть, потім тут ще з боків продовгуваті такі, і зверху високочастотні. Так що виходить 5 динаміків, виходить. Аж! О. Тому, ну, мабуть, тому і всі частоти так гарно відіграють, бо це не один, там не два, а цілих їх виходить 5. О, динаміки. Ну, може, я помиляюсь, але мені здається, що 5. О, і що мене ще? IPX вода 7, це водоупорність, бачите, ось. Можна її. Що таке IPX 7? Це я там читав. Про цей стандарт, то це до метра глибину її можна занурювати в воду, і не більше, здається, на 10 чи 20 чи 30 секунд, вже не пам'ятаю. Щось таке. Ну, не надовго. Чи на хвилину. Ні, метр глибина це точно, а на скільки секунд я вже не пам'ятаю. Її можна занурювати. Так що води, якщо вона просто впаде в воду і відразу витягли, то нічого їй не буде. А це тільки мене цікавить. Чи якщо її впаде вона в воду, чи вона потоне. Оце мене цікавить, бо ми не біля басейнів думаємо її вмикати, а в річці, на плоту, на байдарки. Вона впаде в воду і відразу піде на дно, то її буде важкенько тоді знайти, хоч їй може нічого й не буде. О, то це мене, мені цікаво, чи вона плаває. Якщо вона не плаває, то прийдеться якісь пляшку до неї прив'язувати, чи поплавок. Бо вона, я ж кажу, досить важкенька, і об'єм у неї такий літровий, мабуть. Якщо літр і майже кілограм. Ну, аби вона хоч трошки плавала зверху, хоч якийсь там краєчок, щоб вона зовсім не тонула, це вже було б супер-пупер. Ну, я ще спробую її занурити в воду, спробую втопити в річці і побачимо. Якщо ні, то буде тонуть, то прийдеться якийсь поплавок до неї прив'язувати. О, так що в мене враження самі позитивні, вона коштує $42, до речі, я за неї віддав. От, купляв на AliExpress, йшла десь місяць, отака коробочка в неї. От, прийшла вона, о, інструкція, до речі, тут є і на зрозумілій мові в інструкції. Так, там нема що читати, бо що тут читати, що тут це не якийсь там прилад важкий в розумінні. Тут всі кнопки, там треті кнопки нещасних. О, от таке в неї, бачите, в цьому вона лежала. О, такий ось кругленький цей, зверху такий поролончик чорненький був. І такий логотипчик, бумажечка з таким, ну так досить прилічно все, з колонки такої китайської, досить прилічно, так стильно все. Коробка досить міцна. От, ну, майже вона Укрпошту не пошкодилась, усе тільки ось, бачите, вмятинка така є, ну, вона повністю коробку не прорвала, тут щось на ній лежало, о, але тут не прорвата вона. Ну, міцна коробка, цю коробку ще треба пробити, спробувати, так що, я думаю, а ще сама коробка була запакована кульочика той аліекспресовський, знаєте, внутрі з пупирочкою, ну, тут така пупирочка там, вона не замотана, просто кульочик, то можна сказати, що просто кульочик було, але коробка міцна, так що коробку, сама коробка досить добре захищає, можна замовляти. О, сама збірка, якість збірки, ось я вам покажу, така ткань, бачите, якась капронова щось, я не знаю, ну порвати, я думаю, це треба ще постаратися її пробити чи порвати, така досить вона крепка, тут кнопочки, тактильно так, приємна така резина. О, тут у нас відкривається ось отак от. А, і тут у нас роз'єм, підзарядку і карту. Карту ТФ, ТФ-карта. О, і зарядка, індикатор там ще зарядки. Таке воно, я його трусю, не залапується, не стирається, ну, досить все якісно. Бренд, хороший. Це хороший бренд, хвалю.
Так що раджу, кому цікава Bluetooth колоночка така, 30 Вт, ну я ж кажу, для хати її отак от вистачає, і на природі її теж вистачає, ну, для такої невеличкої компашки, там на 2, 3, 4, 5 душ людей, це отак от її вистачить, я ж кажу. Раджу, ну може щось не сказав про неї, щось когось цікавить, то питайте. Що вас, пані, цікавить? Ну, начебто все сказав. Все, що мені подобається, всі її переваги Bluetooth-колоночки цієї над другими такими, такого типу Bluetooth-колонками, я ж кажу, начебто все сказав. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.